Сьогодні мій улюблений легкий салат з яловичиною. А як вам такий салат, пишіть в коментарі. Яловичину помила та нарізаю тоненькими смужками. Обсмажую на невеликій кількості олії. Ось до такого стану. Готувалось близько 8 хвилин. Тепер тоненько нарізаю цибулю. Пасирую на великому вогні 3 хвилини. А цим часом також смужками ріжу перець. Додаю до цибулі і ще пару хвилин обсмажую. 3 столові ложки соєвого соусу змішую з чайною ложкою меду. До вже готових овочів додаю яловичину, сіль, чорний перець та підготовлений соус. Гарненько все перемішую та знімаю з вогню. Ще хотіла додати, що все готую на великому вогні. Соломкою ріжу мариновані огірки та кладу до інших інгредієнтів. А ще трохи зелені, кріп та петрушку. Перед подачею на стіл додаю бальзамічний соус та кунжут. Легко, смачно та корисно. Все, смачний салат готовий.